Це Леонід Шерстенюк, заслужений художник України, іконописець та викладач. Вже багато років він пише ікони. Усі його роботи особливі, бо поєднують канонічне письмо із виразними національними мотивами. Ось як на оцій іконі, де святі сидять у вишиванках, за вигадливо розписаною стільницею, де замість чаші – писанки. Тут є патріотичне, концептуальне рішення. Значить, три писанки, як три янгола. Сидять, знову ж, яйце, писанка, рушник. Лівий, значить, елементи західних регіонів України – вишивки. Знаки і символи. Нічого не додаєш, нічого не забереш. Кожна ікона Миколи Шерстенюка – це віртуозний витвір мистецтва. Більш того, ця живописна техніка потребує немало часу і сил, як на вивчення канонічного письма, так і на пошук та підготовку матеріалів, дощечок та фарб. Всі роботи виконуються на дубовій дошці. Дошки вилежені більше 10 років. Значить, завжди використовують тільки цільну дошку. Ніколи не беру, ну, якщо дуже велика ікона, ну, там іде складний процес склейки, тому що, якщо взяти, пройти по музеях, подивитися, неправильна технологія, неправильно виконано сам процес, невитримана дошка, обов'язково буде тріщина. До слова, це не перша експозиція художника. Леоніда Шерстенюка, як і його роботи, визнали далеко за межами України, а твори митця зберігаються у колекціях в США, Канаді, Франції, Німеччині, Італії, Польщі та Австралії. Ще хочу на одну роботу акцентувати – Воскресіння. Значить, хрест і писанка. Писанка – символ України. Постійно вона так. Або під поляками, або під росіянами, то монголо-татари, під всіма вона була. Але тут є, Україна несе свій хрест. Кожну роботу, іконографічну композицію, вкладена душа. Побачити роботи можна в Хмельницькій обласній бібліотеці імені Островського. Триватиме виставка художника-іконописця до 15 травня.